Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про соціальну роботу у церкві. В нашій студії протоїрей, військовий капелан Дмитро Поворотний. Вітаю вас! Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Дмитро Поворотний – протоїрей Дніпропетровської єпархії Православної церкви України ПЦУ. Освіта – Дніпропетровська духовна семінарія. Очолює відділ опіки та капеланської служби Дніпропетровської єпархії ПЦУ. Головний капелан ОК «Схід». Голова громадської організації «Елеос Дніпро». Ведучий та засновник ПТСР «Війна на трьох». Займається благодійною допомогою дітям, які опинилися в зоні бойових дій, та дітям загиблих. Народний герой України. Нагороджений відзнаками президента за участь та за гуманітарну участь в АТО. Улюблена страва – борщ. Отець Дмитро, сьогодні духовенство приділяє увагу не лише внутрішньому стану душ громадян, а ще й займається, так би мовити, соціальною проблематикою життя суспільства. Так? А взагалі розкажіть, яка соціальна робота ведеться зараз у церкві? Ну, це не дивно. Ця діяльність – це природня діяльність любої віруючої людини. Тим більше церкви, як такої інституції, скажімо так. Бо люба віруюча людина керується, як сказав апостол Яков, що віра як тіло без духу мертвим є, так і віра без діл мертва. І керується заповідями, найбільше із яких є «возлюби Бога і возлюби ближнього, як самого себе». І от саме оця діяльність, та, що зараз називається соціальна, там от такий термін, да, це абсолютно природня діяльність, і повторює любої віруючої людини, і церкви взагалі. Ще в Новому Заповіті, в Діяннях Апостола, ми з вами там можемо зустріти згадування про опіку вдів, про те, що там ціла така інституція деяконів була саме для того, щоб допомагати, підтримувати і задовольняти там і релігійні потреби, і потреби там такі гуманітарні, скажімо, потреби там от таких от верств населення, як вдовиці, як знедолені. І це абсолютно природна діяльність церкви. І впродовж всього існування Церкви Христової ця діяльність завжди йшла паралельно з релігійним життям, внутрішнім життям, як ви правильно сказали, людини, там, духовним життям. І прояв такий зовнішній цього духовного життя, любові до ближнього, любові до Бога – це, от, як зараз кажуть, соціальна робота. Тому тут нічого дивного немає. Це такий досвід був завжди в церкві. На жаль, впродовж 70 років церква була поставлена в певні рамки. Обмежено сказати вірніше, що діяльність церкви – це тільки була суто служба в церкві, навіть проповідь перевірялася, яку проповідь буде казати священник під час, а тим більше не можна було займатися якоюсь соціальною зовнішньою роботою, як це було, наприклад, там, до революції, де церква активно приймала участь в такій соціальній роботі. І зараз ми з вами стаємо свідками от, впродовж незалежності України вже, відродження такої діяльності церкви. Просто вона також переформатовується в зв'язку з тими історичними реаліями, в яких ми зараз з вами існуємо. Якщо раніше соціальне служіння церкви, воно протікало більше, знаєте, під таким патронатом влади, тому що, ну, так склалося історично, що церква була от в країнах, там, де було християнство, вона була, скажімо так, частиною держави, да, там, державною церквою, умовно, так було. І тому держава, якби, через церкву займалася цими речами. Да. А зараз, коли церква... Хоча ви зараз теж співпрацюєте з владою, ми співпрацюємо, так? Але просто зараз така ситуація, що церква сама вишукує такі можливості, засоби,
звертаємося там до меценатів, там, чи там до якихось бізнесових структур, пропонуємо там взяти участь разом там в таких якихось проєктах. І от ми так знаходимо. Ну, зараз... так розумію, для того, щоб реалізувати свої проєкти, звичайно, звісно, ви шукаєте можливості. Просто треба розуміти, що взагалі вся структура церкви, вона йде знизу, тобто від громади. От певна громада збирається, щоб хоче реалізувати свої релігійні там потреби. От вона реєструється як релігійна громада, там будує храм, там чи приміщення облаштовує. Да? І потім ця громада, окрім своїх релігійних потреб, вона ще починає займатися цим соціальним зовнішнім служінням. Спочатку для своєї громади, для членів своєї громади. Якщо є можливість більше, то і більше. І от сама соціальна робота церкви, от можна її розбити на такі, знаєте, рівні. От є соціальна робота саме громад. Це може там при храмі якомусь бути там, допустим, там, от як, наприклад, недільна школа, а тільки там може бути там, допустим, якісь для потреб когось там збирати якісь речі, кошти. У нас багато приходських священників і громад релігійних займаються опікою, наприклад, от там діточок хворих, онкохворих діточок, чи там якихось стариків, не тільки із своєї громади, але взагалі. Тобто виходять на такий певний рівень. Це такі благодійні організації, які співпрацює з церквою. Ні. Це просто от громада, релігійна громада, там храм там на честь там, ну скажімо, там не знаю, там Покрову Пресвятої Богородиці, наприклад. І от вони там чи самі ізискують якісь там свої ресурси, чи когось запрошують, і от допомагають на своєму рівні, допомагають нужденним. Є інший рівень, наприклад, такі проекти, це от єпархіального плану, це от, ну, от регіональний, да. Прикладом може слугувати, це от якраз діяльність відділу патріотичного виховання і капеланської опіки Дніпропетровської єпархії. З благословення Пресвященнішого Володики Симеона, керуючого нашої єпархії, спочатку от бойових дій такі, почали реалізовуватися такі проекти, як, наприклад, там, «Діти дітям», «Подаруй добро», «Нас не зламати» такий мистецький проєкт. Тобто це... Ну, багато громад на добровільних засадах приєднувалися до цих проєктів, якимось чином їх там підтримували матеріально, там, речами. І ми, от, для, наприклад, «Даруй добро» – це такий проєкт, коли ми збирали по громадах Дніпропетровської єпархії гуманітарну допомогу і переправляли через капеланів нашої єпархії, переправляли туди на схід для мешканців, ті, що постраждали від війни, російсько-української сучасної війни. Проєкт «Даруй добро», «Діти дітям» – це такий проєкт, коли ми також, єпархія зверталася до школярів міста, наприклад, Дніпра. І ці школярі збирали там для своїх однолітків там, на тих територіях сірої зони, збирали там, наприклад, до Дня Миколая, до Різдва якісь подарунки. От це такий рівень, знаєте, такий вже єпархіальний рівень. Тобто тут долучено багато громад і більш-менш централізовано це відбувається. Існує ще інший рівень, який зараз от якраз ми реалізовуємо, починаємо реалізовувати, вже деякі програми йдуть. Це такий рівень, всецерковний рівень. Наприклад, це підтримка людей, хворих на ВІЛ. Це опіка, наприклад, хоспісів, там, людей паліативно хворих, людей, яких треба підтримувати. Це вже всецерковний такий рівень. Всеукраїнський рівень. Да. І зараз, чому я надарма таку ретроспективу зробив в історію, що от певний час церква була відсунута від таких, скажімо так, від царини такої діяльності. І зараз держава починає розуміти, що церква може бути партнером держави для опіки цих людей, там, нужденних людей, в духовній підтримці. Тому що, ну, людина, як істота, вона живе не тільки там, потребами тіла, да, там, поїсти, попити, задовольнити якісь такі потреби, але існуючі духовні потреби. І тут церква може в цьому посприяти, тому що це її діяльність. І плюс церква може допомогти ще в деяких гуманітарних речах. І от оці такі проекти зараз, от, наприклад, при нашій академії, Київській духовній академії, в Михайлівському Золотоверхому монастирі, зараз відбуваються такі семінари для викладацького складу наших семінарій, які будуть викладати саме от, медичне капеланство. Тобто для навіть того... такі проекти? Звичайно, звичайно. Тому що от, зараз церква вже виходить за рамки, от, за межі суто храму. І діяльність священника, вона може протікати, от зараз це називається капеланське служіння, за
межами церкви, за межами храму мається на увазі. А капеланська опіка – це не тільки, скажімо, як зараз дуже відомо, це капеланська опіка там військових. Да? А капеланське служіння – це взагалі зовнішнє служіння священника поза межами храму. Це може бути лікарня, це може бути там тюрми, це можуть бути там міста позбавлення волі, це може бути лікарні якісь, це можуть бути тобто спеціально якихось, якісь заклади, чи навіть десь при домах, ну там, де хворі там проживають, чи люди потребуючи з обмеженими можливостями, да, з особливими потребами, що священник може з ними працювати. Цьому треба навчати. І от зараз церква структурно змінюється, тобто ми вже оці предмети будуть викладатися семінаристам, тобто тим людям, які потенційно можуть стати священниками. І вони, щоб вони розуміли, що діяльність священника – це не тільки богослужіння, але це і така от суспільна робота. Розширений такий, будемо мовити, спектр дій. А як взагалі інформаційно супроводжувати ось ця соціальна робота? Ну, знаєте, якоїсь такої, ну, централізованої там якоїсь мети для того, щоб це висвітлювати, такого немає, тому що, ну, церкви немає такої задачі. Ми свідчимо це своїми справами, церкви, перш за все. А кому цікаво це висвітлювати, то, ну, звичайно, засоби масової інформації, ми з ними співпрацюємо, звертаємося до них, якщо їм це цікаво, пропонуємо там взяти участь разом, висвітлити це, то таким чином ми це робимо. Ну, звісно, це на місцях просто робиться вже. Звичайно. Добре. А взагалі, чи маєте якусь практику співробітництва з міжнародними організаціями, чи міжнародний досвід колись отримували? Ну, зараз особливо у мене немає такого досвіду, тому що, ну, тут рівень такий єпархіальний. У нас ті, там, допустим, соціальні проекти, які зараз реалізовуються в єпархії з благословення Пресвящення Шолодики Сім'йона, вони більш мають такий регіональний рівень, і це те, що можемо ми своїми силами зробити. Але взагалі-то зараз, от, особливо в зв'язку з тим, що Православна Церква України отримала томос, тобто своє вже, скажімо так, офіційне буття, визнання у християнському світі, наша церква вже входить в такі, знаєте, міжнародні церковні структури, які займаються такою діяльністю, як також от подолання СНІДу, наприклад. Да? І також при нашій церкві, при Всеукраїнській Раді Церков, вже впродовж 4 років проходять такі семінари, навчання для лідерів, церковних лідерів, це називається, тобто священників, там, пасторів, там, міжконфесійні, да? Де ми навчаємося, як підтримувати, бути адвокатами, наприклад, для людей, які живуть свілом. Тому що це велика проблема, і потенціал релігійних громад в цьому дуже великий, і саме церкви в цьому дуже великий, в подоланні цієї хвороби. Тому що просвітництво – це найважливіший такий засіб саме подолання цієї хвороби. І тут якраз приймають участь якраз міжнародні організації, UNAIDS, там якісь інші там ще структури, які допомагають нам, ну, надають можливість нам навчатися, дають матеріали, тренерів дають, які нам розповідають саме церковному середовищу про проблеми подолання цієї хвороби та інші там якісь соціально небезпечні хвороби. І діляться досвідом, який є за кордоном. І ми навчаємося цьому. І це добре, тому що багато стереотипів взагалі. Звичайно, проблематики є, і нам сталося з радянських часів. Це треба це виправляти. Саме більше, так, що це стереотипи, якраз оці стереотипи ми можемо якраз долати. І знов-таки, якраз ці вже предмети, оці всі посили, меседжі, це вже будуть викладатися при семінаріях. І студенти, ті, що прийшли навчатися, будуть вже знати цю тему і розуміти, що тут стереотипів не має бути. Отець Дмитро, ви від початку війни на сході України підтримували поранених і надихали воїнів. Так, от зараз ви продовжуєте свою місію, але вже тут. І ви є головою громадської організації «Еліос Дніпро», яка з 2018 року працює тут у Дніпрі, має основну мету – допомагати людям, що знаходяться у складних життєвих обставинах. Розкажіть про діяльність взагалі цієї організації, про ваші проєкти. Ну, «Еліос Дніпро», воно просто формально, тобто ми юридично зареєструвалися там у 18-му, а так ми вже тут працюємо вже десь, ну, з 15-го року точно. Просто ніколи просто так воно склалося, що це ж формальні ці речі, треба їм взятися і комусь і зайнятися. Я так розумію, що ви були одним з учасників «Еліос Україна», так? Цієї великої організації, так. І потім вже організували регіональну «Еліос Дніпро». Взагалі-то «Еліос Україна» – це такий собі, знаєте, інструментарій соціального служіння Православної Церкви України.
Він існує в багатьох регіонах нашої країни при єпархіях. Да, Дніпропетровська єпархія одна із перших, якби така активно включилася саме от в підтримку цього руху. І багато проєктів вже реалізовано. От в тому числі про ті проєкти, про які я вам казав, вони якраз і робилися з благословення керуючої єпархії Преосвященнішого Владики Симеона за підтримки єпархії. Але от воно, якби така комунікація, і всі ці от логістичні речі, це все от робили ми, Еліо з Дніпро, і там співробітники, там волонтери-співробітники. Тобто всі проєкти Еліо з Дніпро, вони організуються і реалізовуються за допомогою церкви, так? Звичайно, і навпаки, тому що це абсолютно Еліос, це такий, це я ж кажу, що такі собі зовнішні інструментарії там соціального служіння для таких от великих проєктів. Наприклад, проєкт, от є такий, ну, собственно, власне, дійсно, ми починали з опіки військовими, потім ми побачили, що існують великі проблеми для цивільного населення в зонах бойових дій, бойових зіткнень, там, особливо дітей, там, та і взагалі хворих, там, стариків, да? Потім виникла ще ж така, ну, скажімо, царина діяльності, це родини загиблих наших героїв, і в Дніпропетровська область одна із найбільш, що втратила своїх земляків наших, краян, захисників наших, там вже більше 500 загиблих, і, звичайно, що є родини. І от з ініціативи «Еліо з Дніпро» ми звернулися до комерційних структур, там, ну, власне, до АТБ Маркета, для того, щоб підтримати ці родини. Ми спілкуємося, така громадська організація є, родини героїв, дніпровських героїв. Да? Це якраз громадська організація, яка складається із родин цих загиблих. І ми запропонували їм от таку співпрацю для того, щоб вони порадили, кого ми можемо охопити. Тобто, ну, там вимоги були такі, що там багатодітні родини, які лишилися без ті люди, які найбільше потребують допомоги. Там одинокі, так? Там лишилися там батько, мама, тобто найбільш потребуючі. І вже таких родин вже у нас більше 50. Тобто вони починали, ми, здається, там з 20, потім трошки більше. Це по всій області ми охопили в багатьох районах, тобто самі нужденні. І от раз в місяць ці родини отримують такий там набор, там продуктовий набор, певний там набір продуктів таких першої необхідності, там інколи там щось інше додається, там змінюється. Якісь там, там миючі засоби, там порошок для прання, там, наприклад, і таке інше. От такий пакет родина ця отримує. І це вже проєкт триває 3 роки. Тобто ми звертаємося, ми слугуємо таким собі посередником і ну, пропонуємо певні, як це можна реалізувати, і от реалізуємо такі речі. Чи якісь там, наприклад, благодійні там якісь фонди, наприклад, дуже співпрацюємо з фондом «Солідарність». Ми допомагали якось, декілька таких проєктів було, що ми закупали тут також такі продуктові набори і везли там, наприклад, місто Красногорівка, Мар'їнка, звертались там до місцевих волонтерів, вони якби адресно для нужденних, і там більше 200 родин ми так само охопили отакими от, отакою допомогою, це було вже неодноразово. Тобто, отака от діяльність, яка, як от ми можемо посприяти, і в співпраці з іншими ми можемо реалізувати от такі гарні речі. І нам допомагають, підтримують, і церква, як повторюю, вона служить таким собі гарантом, те, що це дойде, те, що це буде реалізовано, це щоб там порядність і ефективність буде забезпечена. І те, що от в таких складних умовах під час російсько-української війни, коли багато людей, які потребують допомоги, от це я сказав вже про такий матеріальний якийсь такий напрямок роботи. Звичайно, існує ще там моральний, там духовна підтримка. З тими ж родинами загиблих ми реалізовуємо такий проєкт, уже також він вже десь 3 роки у нас існує, це таке паломництво Україною. Тобто родини загиблих, ми домовляємося, наприклад, в Києві, ми декілька, то вже, здається, 4 рази ми туди їздили. Михайлівський Золотоверхий монастир, Софія Київська, там Володимирський собор, там, чи якісь там іще святині Києва. І так по всій Україні. От сідаємо в автобус і їдемо, домовляємося, і церква приймає цих людей. Мета цього проєкту – це показати родинам героїв, за що, власне, воювали і загинули їхні сини. Загинули не тільки там за свій край, там Дніпропетровщина, там, так, Дніпро там, чи якесь місто, а загинули за цю велику Україну, яка має
тисячолітню історію. І от також церква в цьому приймає участь. Отакі от проєкти у нас. Були виїзди там на Тернопільщину, на Львівщину. От недавно група з Кривого Рогу їздила в Львів і там приймали їх на базі нашої єпархії львівської. Дуже радо приймали. Священник був капелан, супроводжував ці родини. Тобто ми показуємо велику Україну тим родинам, які втратили своїх синів саме за те, щоб Україна відбулася. Ще отакі от, ну тобто, отакі от напрямки роботи. Це також можна сказати соціальні. Це також, да, це також соціальна робота, тому що ну не хлібом єдиним, як кажуть, буде жити людина, да, але чимось ще більшим, вищим і Словом Божим, і от такими от духовними речами. Так, звісно. Тепер хочу з вами поговорити про проєкт ПТСР «Війна на трьох». Це розповіді людей, в житті яких є війна, і розповіді про себе минулого, сучасного і майбутнього. Ну, розкажіть, бачите, да. Цей такий проєкт, він, щоб не сприймали, він не терапевтичний. Тобто це не для психологів, не для психіатрів. Він більше якби медійний і більш такий демонстративний. Тому що ну, на жаль, чи так воно склалося, ну, таке суспільство, да, що, на жаль, ми бачимо більше меседжів якихось там і якихось там, ну, хто більше знаходиться в інформаційному просторі, це, ну, якісь такі більш значущі люди. Ми там знаємо губернаторів, знаємо мерів, там, знаємо якихось там впливових осіб, там, бізнесменів, там, я не знаю кого там. Банкірів, да? І ці люди тут дуже часто, якби от в інформаційному просторі здається, що тільки вони можуть щось запропонувати для суспільства. І цей проєкт, от він такий теж багатошаровий. Тут один із таких напрямків цього проєкту – розкрити саме тих людей, які стали в певний час саме провідниками і лідерами суспільства. І захистили це суспільство, власне, захистили нас з вами. Це прості хлопці. Я родом і живу, і досі, і виріс в такому нашому районі робітничому, це Новокадацький район, і дуже багато з мого району звичайних хлопців і дівчат, які з заводів, там, з підприємства якогось, просто полишивши, не задаючи лишніх зайвих якихось питань, перестали працювати на тому заводі і пішли, віддали батьківщині здоров'я своє, свій час, захищаючи. Багато хто з них отримав поранення, вони повернулися зараз до своїх справ, намагаються повернутися до мирного життя і от показати оцих простих героїв. От для мене, власне, це і є цей пантеон героїв сучасних. Це прості от люди, прості герої, яких ми не знаємо, не бачимо, не чуємо про них. І оцей проєкт, власне, це розповідь цих людей про себе. От в контексті того, так, що було... всіх людей побачили, звичайно, щоб з ними познайомились, вони можуть запропонувати якісь думки такі, які будуть важливі для багатьох. І це ті люди, які от живуть поруч з нами. Вони розкажуть про себе минулого там до війни, як війна змінила їх, що було під час війни, коли вони повернулись, що вони побачили, чи жалкують вони з того свого кроку, чи ні, тому що це також важливо знати, розуміти їхня мотивація. Це от один із таких от шарів цього проєкту. Інший проєкт дійсно такий, щоб привернути увагу на, ну, для суспільства така, ну, позитивний такий імідж оцих от захисників, тому що зараз також багато негативного про них розповідають, що вони якісь не такі, що вони там так, небезпечні, звісно, для суспільства. А тут ми показуємо їх нормальними людьми абсолютно. І вони нормальні є люди, вони є нормальні люди. Якщо там зробити зріз суспільства, то із середовища тих ветеранів, які пройшли в АТО, буде не більше порушників закону, ніж в якомусь іншому зрізі, в якомусь іншому там, знаєте, групі суспільства. Це також одне з таких напрямків. І ми реалізовували його на базі Дніпропетровської єпархії, там у нас на українському подвір'ї. Але зараз ми вирішили трошки його переформатувати. І зараз от у нас проходять поки такі дебати. Ми хочемо зробити його більш динамічним, більш таким інформативним. От, щоб така і картинка була цікава, і там гарно, щоб він був більш стислим, цей проєкт. Я думаю, що ми будемо його продовжувати, бо він також необхідний. Це також соціальна робота нашої церкви. Звісно, як взагалі ідея з'явилася цього проєкту? І коли? Так от вона спонтанно з'явилася, тому що виникла дійсно така велика потреба того, що люди, які повертаються з війни, вони травмовані тим, що вони бачили, тим, що вони пережили.
Сказати, що вони хворі, ні, я б сказав би ні. Навпаки, вони, можливо, здоровіші, морально здоровіші, ніж багато людей, які живуть в мирних умовах і не бачили того, що вони. Але оця травма, яку вони отримали, може послугувати не тільки там, скажімо, там причиною того, щоб вони там якось зайнялися там, можливо, своїм здоров'ям, там реабілітувалися для цього суспільства, для життя в мирному суспільстві, але і спонукало і теж мирне суспільство звернути на це увагу і саме можливо змінитися. ПТСР – це посттравматичний такий синдром, тобто це така термінологія. Чому на трьох? Тому що починався він так, що брали ми два гостя було, там я як такий комунікатор, який також має стосунок до війни. І от вони розповідали про себе. І про свій досвід. Тому на трьох. Зараз, можливо, ми хочемо переформатувати, що буде, може, два буде ведучих таких, які будуть задавати питання якомусь одному герою. І ці герої різні. Це герої не тільки військові, це волонтери, які також причасні і пережили дуже багато на цій війні. І саме вони зіграли велику роль в тому, що ми тримаємося, і Україна врешті-решт переможе, я в це вірю. Це родини загиблих, ті, які втратили своїх близьких. І на яких вплинула війна. Звичайно, і цей досвід такий цих родин, як вони виховували цих хлопців і дівчат. Що вони стали такими героями, і чим можуть вони поділитися із суспільством. Тобто всіх людей, які стали дотичні до цих подій, яких ця війна торкнулася. Чи всі готові герої, так, кому ви пропонували розповідати? Ну, більшість так. Більшість так, просто там, бувало, це ж не зовсім зручно бувало, як для когось час, якісь плани там, але, власне, тих, до кого зверталися, вони, завжди були готові відповідати і приймати участь. А як обираєте героїв? Ну, це тих, що я знаю більше. Uh-huh. А так взагалі... А чи можуть до вас звернутися люди, які хочуть прийняти участь у цьому проєкті? Звичайно, абсолютно він відкритий. У нас немає якихось, якихось там темників, кого ми беремо, кого не беремо. Можливо, знаєте якісь історії когось з героїв? Як такі проєкти впливають на життя? Ну, я не знаю, це треба у них запитувати. Знаєте, тут він у нас всього лише, там, здається, півроку. Тобто немає ще таких коментарів, можливо, це інструмент змін, але... Те, що їм сподобалося приймати участь в цьому, це важливо для них було висловитися, розумієте? Висловитися, тому що ми там не обмежували, скажімо, в часі чи в чомусь ще. Хоча ми хотіли там якось трошки в часі, щоб це було більш динамічно, але виявлялося так, що людина розказує, наприклад, про його досвід, як він там воював, як він в полоні був, наприклад, чи там досвід родини, яка чекала, дружина, яка чекала, чоловіка свого, тому це те, що вони висказують, те, що вони висловлюють, це дуже для них важливо висловити, а нам важливо це почути, дослухатися до цього. Взагалі з ветеранами працювати не так-то й легко. Водночас треба і не поранити людину, і вислухати, звісно. Ну, ви знаєте, я якби з ними, я не вважаю їх якимось такими особливими в плані того, що от якось якийсь там особливий підхід там, чи якось ще. Вони звичайні люди. І, можливо, тому що я сам дотичний до цієї війни, і врешті-решт також вона мене в певному сенсі травмувала, що я з ними якось на одній волні, як кажуть, і мені з ними простіше, і, власне, вони мені довіряють. Це звичайні люди, до них треба з повагою ставитися, як і до любої людини, і розуміти, врешті-решт, що вони пройшли, через що вони пройшли, що вони пережили. І вони це пережили, скажімо так, для всіх нас. Звісно, так і є. А взагалі вас як змінила війна? Ну, знаєте, сказати... Змінила, звичайно, вона змінила, тут можна також багато балакати, але... Більше вона мене змінила в тому, що я став більше таким, знаєте, визначеним в тому сенсі, що не треба чогось чекати, треба робити. Треба робити, встигати, зробити те, що ти маєш встигнути зробити, і за тебе це ніхто не зробить. Якщо не я, то хто? То ніхто, да. Дякую вам дуже за розмову. А я нагадаю, що в нашій студії був протоієрей, військовий капелан Дмитро Поворотний. На все добре. До побачення.